Продовжують атакувати росіяни і на інших напрямках, зокрема на Запоріжжі та Харківщині. На Куп'янсько-Лиманському відтинку ворог зосередив угруповання у 130 тисяч бійців. І хоча українські захисники вдало чинять там опір, у Харкові поповзли чутки, що росіяни планують узяти реванш і готують спробу номер два із захоплення міста. У соцмережі боти вкидають панічні повідомлення. Та чи вірять їм харків'яни? Навіщо рашистам ця ІПСО? І чому взагалі навіть припущення про Харків наш утопія? Розбирався Ігор Левинок. Харків – другий після столиці мегаполіс із населенням понад мільйон жителів. Місто, яке розташоване за 30 кілометрів від кордону з агресором. Харків має дуже велике символічне і політичне значення. Це великий політичний і економічний центр. Чи справді рашисти планують новий наступ на Харків? Скільки окупантів зосереджено на цьому напрямку? Якщо включно брати загально із харківським, це приблизно 130 тисяч ворогів. Які настрої в місті? Чому росіяни застосовують усі методи, аби довести харків'ян до нервового зриву? Це все морально-психологічний тиск. Морально-психологічний, я б сказав би так, терор. Чи готовий Харків захистити себе? Те, що Росія хоче захопити Харків, не секрет. Про це чути з кожної пропагандистської помийки. Ми можемо, повинні і обов'язані продовжити начате. Тому що це не закінчиться. Со взяття там условного там, Харкова, да, освобожденням Херсона. Та українці мають приказку. Дурень думкою багатіє. Отже, чому до Харкова останнім часом стільки уваги? За повідомленням військових, на північно-східній ділянці фронту росіяни зібрали ударне угрупування. Якщо ми говоримо за загальну кількість противника на цьому напрямку, то можна говорити десь про 130 тисяч особового складу. Це включно, що на Харківському і на Лиманокуп'янському напрямку. Крім того, це понад 1100 танків, також майже 2000 бойових броньованих машин різних типів. Це ПМП, БРДМ, БМД, також МТЛБ та інші. Більше тисячі артилерійських систем та майже пів тисячі реактивних систем залпового вогню. Саме цим угрупуванням пропагандисти у своїх реляціях часто погрожують Харкову. І після захоплення Авдіївки ця істерія тільки посилилася. От будемо звільняти одразу Харків. Авдіївку звільнили, наступний буде Харків. І, ну, сказав і сказав, в них таких там алканафтів багато. Там і Медведєв може це сказати, і Гурульов. Але вони можуть це підсилювати, ось такі вкиди, тим, що вони можуть тиснути на Харків. Нанесенням ударів ракетних. Отже, підсилюється ще більше цей нервовий стан, цей тиск, мовляв, ось заява, ось удари, вони готуються. Харківська волонтерка Марія Зайцева російські фейки не сприймає, але в місті далеко не всі мислять так, як вона. Я вважаю, що багато ІПСО насамперед в місті Харкові Російська Федерація все робить для того, щоб люди були в такий настрій. Я вважаю, що ми не повинні на це дуже сильно вестись. Ми повинні, у кожного із нас є знайомий військовий, у кожного із нас є друзі-волонтери військові. Тож наскільки реальною може бути загроза окупації Харкова? Війна – це наука. Завдяки сучасній розвідці сили можна порахувати і розрахувати. Загалом чисельність противника на цій ділянці фронту з минулого літа поповнилась приблизно на 10 тисяч російських окупантів, що дорівнює приблизно одній бригаді. Однак варто відзначити те, що при постійних шалених колосальних втратах, які щоденно несе ворог у живій силі техніці, кількість військ залишається незмінною. Чи вистачить цих сил для прориву української оборони і наступу на Харків? Росіяни досягли певного успіху у зборі людського ресурсу завдяки мобілізації та призову, але ті сили, які в них є, по-перше, погано треновані, а по-друге, їхні наступальні дії обертаються для них серйозними жертвами. Звісно, в Кремлі ніколи не рахувалися з втратами у своєму війську, але думки знавців війни збігаються. Захопити Харків тими силами, які здатна накопичити РФ, неможливо.
укріплення досить надійні і на Куп'янському напрямку, і вздовж кордону з Росією у Харківській області. Звісно, що там є всі необхідні сили для зайняття потужної оборони та знищення противника. І звісно, що ми відслідковуємо пересування ворога. Скільки потрібно їм ресурсу для захоплення самого Харкова? Відповідно, можна сказати навіть мільйон. Але якщо так більш стримано, це від 400 до 500 тисяч на початковому етапі прориву та виходу до меж самого міста. Ми бачимо таке угруповання зараз на території Російської Федерації, що формувалося для підготовки наступу на Харків. Ні. Та навіть серед російських офіцерів є такі, що тверезо оцінюють становище. Про це свідчить перехоплення українських спецслужб. Ніхто не пойде, ні Харків брати не буде. Як ти його візьмеш, город мільйонник, сплошна промзона, та ще метро внизу. Як ти його брати будеш? Микола у складі 92-ї бригади брав участь у боях за Харків у 2022-му. Каже, тоді окупанти мали більш підготовлені війська, їм сприяв фактор несподіванки. Українці не мали таких ліній оборони, як зараз, але захопити місто ворог не зміг. Мені теж було максимально приємно, що долучались навіть цивільні. Вони там телефонували один одному, молоді хлопці там маячили, доповідали військовим, їх супроводили, просто не було шансу. Тоді Харків довів, що є українським містом, а отже, єдиний шанс для росіян підірвати волю до опору, паралізувати оборону зсередини. Не потрібно нагнітати дещо паніку щодо цього питання, тому що ось ці панічні настрої, які зараз починають лунати про те, що зараз на Харків підуть, потім на Дніпро. Тобто створюється ось така уявна картина подій. Але знову ж таки, це дійсно в першу чергу психологічний тиск. Отже, як протидіяти відкритим і прихованим наративам ворожої пропаганди? Консолідація, критичне мислення і віра в сили оборони України. Ігор Левинок, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.